Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин. За добу у Тернополі народилося 15 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 7 дітей, 3 дівчинки і 4 хлопчики, повідомила чергова акушер Марія Дем'янчук. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 8 дітей. 3 дівчинки і 5 хлопчиків, повідомила медсестра Мирослава Кулинич. За словами медиків, усі новонароджені здорові. ДТП на проспекті Злуки у Тернополі трапилося вчора ввечері. Зіткнулися 2 автомобілі – Volkswagen і Opel. Внаслідок аварії травмувався 14-річний пасажир однієї із машин, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, медики надавали допомогу неповнолітньому жителю Кременця. Його госпіталізували до обласної дитячої клінічної лікарні. Діагноз – забійна рана голови, розповіла Стефанія Душак. Додам, за добу в області лікарі швидкої 377 разів виїжджали на виклики. У Тернополі було 184 викликів. Загалом госпіталізували 95 людей. Сім закоханих пар з Тернопільщини виявили бажання узаконити свої стосунки через спільний проект Міністерства юстиції України, Тернопільської юстиції та Тернопільської міської ради «Шлюб за добу». О 14-й годині він буде реалізований в Українському домі «Перемога», повідомила координатор проекту Ольга Говорченко. Буде відбуватися урочиста реєстрація шлюбів. Спочатку зберуться всі наречені – і всі їхні друзі і батьки, ми проведемо таке коротке урочисте слово, всіх сфотографуємо, всіх разом, а потім кожна пара одна за одною будуть одружуватися, буде відбуватися реєстрація їхнього шлюбу. За словами Ольги Говорченко, ця акція приурочена до Дня закоханих. Мін'юз ще минулого року ініціював проект, який дозволяє всім охочим молодятам побратися в найромантичніший день року – 14 лютого. По всій країні шлюби реєструватимуть до 24-ї години. Про таке повідомив міністр юстиції Павло Петренко. Прогноз погоди сьогодні на Тернопільщині хмарно. Впродовж дня опадів не очікують. Вітер північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 2 до 3 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Це всі новини випуску. Побачимось уже о 8:30.